Путін наїхав на Байдена прямо при Сі Цзіньпіні. У Китаї такого не очікували. Як пройшли і чим завершились перемовини російського диктатора у Піднебесній? Усі подробиці далі у випуску «Ви на Фабриці новин». З вами я, Анастасія Федор. Починаємо. Володимир Путін провів у Пекіні переговори із Сі Цзіньпіном, після чого поїхав назад до резиденції. Там на нього чекали журналісти, щоб дізнатися, про що ж домовились китайські і російські лідери. Але до цього російський диктатор спершу виступив на саміті на честь китайської ініціативи «Один пояс, один шлях». Він назвав її історією успіху, а також всіляко хвалив Сі Цзіньпіна і натякав на довічну дружбу. Натомість китайський лідер у своїй промові кілька разів дорікнув введеними проти КНР санкціями. Сі засудив економічний примус і блокове протистояння. Далі цитую. «Ми виступаємо проти односторонніх санкцій, економічного примусу, відокремлення і розриву зв'язків». Кінець цитати. Примітно, що слухати виступ Путіна з трибуни захотіли далеко не всі присутні. Перед промовою президента РФ кілька європейських делегатів вийшли із зали. Про це повідомляє Reuters. Серед тих, хто покинув приміщення, був консервативний політик і колишній прем'єр-міністр Франції Жан-П'єр Рафарен. Він очолював французький уряд у 2002-2005 роках. Після виступу Путін та Сі Цзіньпін попрямували на двосторонні переговори. Лідер Китаю заявив про зростання взаємної довіри між країнами та готовність співпрацювати з РФ надалі. Натомість Путін, намагаючись догодити господарю саміту, котрий поскаржився на США, мовляв, ті, на відміну від Росії та Китаю, буцімто не хочуть вести рівноправний діалог. З якого дива Вашингтон повинен поважати агресора Путіна, не уточнив. Втім, найбільше російського диктатора цікавили гроші, тому він заявив про ще більш тісну співпрацю з Китаєм в економіці. Давайте послухаємо. Сейчас вы только что упомянули о нашей планке, нашей задаче достичь 200 миллиардов товарооборота в текущем году. Вот если посмотреть год к году, мы вчера вечером проанализировали, от сегодняшнего дня, год назад, 200 миллиардов уже есть. А по календарному году эта планка тоже точно будет преодолена. Так что мы и в двустороннем плане двигаемся очень уверенно. Після переговорів у складі делегацій Путін і Сі Цзіньпін поспілкувалися у вузькому форматі в рамках робочого сніданку, а далі говорили тет-а-тет. Загалом перемовини тривали близько півтори години. Після них Путін покинув будівлю, сів до автівки і поїхав. Російські ресурси повідомили, що Китай і Росія підписали контракт на поставку зернових вартістю в 25 мільярдів доларів. За угодою, країна-агресор упродовж наступних 12 років поставить Китаю 70 мільйон тонн зернових, зернобобових і олійних вантажів. Але окрім грошей, Росії потрібна і зброя, щоб воювати проти України. Експерти напередодні візиту Путіна до Пекіна припускали, що той порушить це питання. Ймовірно, певні секретні домовленості є. Аналітики вважають, що Сі не ризикне повністю зіпсувати відносини із Заходом. А тому Китай може постачати Москві озброєння через Північну Корею. Взамін Путін може запропонувати російські чи радянські технології. Натомість у китайського лідера свої інтереси, Росія його цікавить насамперед, як можливість отримати вихід до Арктики. Сі уже розбудовує інфраструктуру в занедбаному російському регіоні і отримує прямий вихід на військові бази США, Канади і загалом НАТО. Очевидно, що крім матеріальних речей Путіна цікавить визнання. Політологи впевнені, що кремлівський диктатор поїхав у Китай, щоб продемонструвати світу, нібито він не ізольований. Проте лідерів, готових приймати Путіна, небагато. Особливо в умовах, коли в 124 країнах світу його можуть заарештувати. Зауважу, що цей візит відбувся на тлі серйозної ескалації на фронті. Українські військові демонструють усьому світу, що позиції Москви у цій війні суттєво ослабли. Чого лише вартує останній розгром окупантів під Авдіївкою. Ну а також успішні операції із застосування отриманих ракет «Атакамс». Друзі, як ви вважаєте, чи стане Китай повноцінним союзником Росії у війні проти України? Діліться думками в коментарях під випуском. Дякую, що дивились і до зустрічі!